тут справа не в сумі, не в грошах, а саме, як то кажуть, прецеденті. Так Юрій Шень пояснює, чому не погодився з рішенням Деснянського районного суду. Він визнав його винним у неповідомленні про конфлікт інтересів під час укладання договорів на послуги з КТ та МРТ з фірмою, засновником якої він був. За це корупційне правопорушення суд першої інстанції оштрафував його на 3400 гривень. Не було на меті, скажімо, якоїсь корупційної складової. Ми зробили все правильно для того, щоб цієї ситуації не виникло. Договори на послуги з КТ і МРТ «Онкоцентр» уклав з фірмою «Ваша Надія». Загальна сума за два роки – майже 2 мільйони 300 тисяч гривень. Гроші ця фірма отримувала за роботу томографа. В «Онкоцентрі» є кабінет томографії, який загружений на той час був і працював на дві лікарні. На лікарню «Онкоцентру» і на лікарню, обласну лікарню. Підприємство, воно через систему «Прозоро», через тендерні процедури, відповідно, скажімо так, виграло ці процедури і надавало також послуги в «Онкоцентру». Зі слів прокурора Юрія Максиміхіна, перш ніж укласти цей договір, Юрій Шень мав попередити про це керівництво. Голову Чернігівської облдержадміністрації чи управління охорони здоров'я ОДА. А потім вже діяти так, як відповідно до рішення керівництва, яке мало і вирішити цей конфлікт інтересів. Як каже адвокатка Юрія Шеня Галина Якуба, її підзахисний не винен. Бо ще перед укладанням договорів з онкоцентром він передав право розпоряджатися коштами фірми «Ваша Надія» іншій фірмі. Право розпоряджатися коштами, доходами та дивідендами товариства з обмеженою відповідальністю «Ваша Надія» було передано до товариства з обмеженою відповідальністю «ЮС Чернігів». З будь-яких, які була на цій стороні захисту, в тому числі, вбачається, що будь-яких родичів там, в товаристві, засновниках або інші зацікавлені особи, також вони не є засновниками і не приймали участь в діяльності даної організації, на користь якої були передані корпоративні права в управління. Було подано договір про передачу корпоративних прав товариству «ЮС Чернігів», передачу управління, але він не позбувся власності на цю частку в статутному капіталі. А відтак він не позбувся інтересу в тому, щоб це товариство здійснило успішну господарську діяльність і отримало дохід. За результатами розгляду справи Чернігівський апеляційний суд скасував рішення Деснянського райсуду. Конфлікту інтересів в діях Юрія Шеня не вбачає. Це такий прецедент, який, я думаю, що враховуючи нинішні реалії, реформи, може відбуватися і в інших закладах, і, скажімо так, тут справа не в сумі, не в грошах, а саме, як то кажуть, прецеденті, як в тих чи інших ситуаціях, відповідно, повинен поступати той чи інший, та чи інша людина, яка має свій бізнес, яка має там певні активи, і якщо їй запропоновано стати керувати, наприклад, комунальним закладом. Надія Куліш, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.